Привіт, друзі! В світі можна дивитись лише на три речі. Як працюють люди, як горить вогонь і як тече вода. Я довго чекав і дочекався. Ось цей момент. В Києві горить будівля, працюють пожежники і тушать її водою. Тушать вони щось її слабо, бо розгорається воно все краще. Ми ще трошки зачекаємо, і сподіваюсь, ми зможемо побачити велике полум'я, де пожежники смажать шашлички на ці чудові свята. Приїжджайте до нас в Київ на Євробачення, і ви щороку зможете бачити подібні розваги, окрім пісенного конкурсу. А якщо у вас стоїть немита машина, то ставте її під такими будиночками там, і пожежники вам її чудово помиють своєю водичкою пожежною. Будьте з нами, підписуйтесь на канал, ставте коментарі та лайкайте. Щасти!